Тиша осіння. Тиша осіння, пташки не співають, сонце уже не пече. Жовті листочки додолу лягають, день літо баби не тче. Між золотими листочками гаю, сонце ще виграє. Нитка срібляста літає, літає, бабине літо снує. Осінь у лісі грибочки зростила, вітер від подиву стих. А на калині вогнем засвітила кетяги ягід важких. І гробина червона зробилась, Боже, яка ж скрізь краса, а над водою зверди опустилась ніжна русява коса. Осінь бентежними барвами грає, щедро красу роздає. Серце стривожене враз завмирає, щедре натхнення в ній п'є. Тиша осіння стоїть урочиста, гай в позолоті стоїть. Нитка срібляста, легенька, іскриста, тихо в повітрі летить.